День місцевого самоврядування традиційно відзначають 7 грудня. Працівників органів місцевого самоврядування напередодні вітали на Хустщині. Тож усім, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє загін народних обранців і хто своєю сумлінною клопіткою працею розвиває народовладдя в державі, висловлювали зі сцени слова подяки та шани. Тож нехай День місцевого самоврядування об'єднає нас у спільному прагненні зробити наші міста, села, селища і всю нашу Україну щасливими і багатими. Вважаю, що пріоритетним напрямком розвитку громадянського суспільства є розширення повноважень. Хочу виразити щиру подяку ветеранам місцевого самоврядування, які віддали багато років служінню і територіальним громадам і внесли значний вклад у розвиток району. Крім того, відзначили і тих, хто причетний до військової служби, адже 6 грудня Україна відзначила День Збройних Сил України. Без перебільшення можна сказати, що це дуже почесна і відповідальна місія. Бо ж кому, як не вам, представникам органів місцевого самоврядування на місцях, видно реальні проблеми та шляхи до їх вирішення. І кому, як не вам, представників Збройних сил України, забезпечувати мир і стабільність над нашими головами. Більше 120 осіб із району та міста взяли участь у проведенні АТО на сході нашої держави і стали на захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за свою Україну. Низький уклін сім'ям героїв. Винуватців свят відзначили на урочистих зборах обласними, районними, міськими грамотами, подяками та нагородами. Не з пустими руками приїхав у Хуст і підполковник Віталій Погасій. Насамперед передав присутнім вітання та слова вдячності від командування та бійців 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, а також особового складу ремонтно-відновлювального батальйону, де сам є командиром. Згодом виконав почесну місію нагородження тих, хто не стояв свого часу осторонь підтримки військових, місцевих волонтерів. Не обійшлося сьогодні і без святкового концерту.